Народний фронт розробив достатньо чітку юридичну формулу роботи комісії міжнародників і вищої комісії суддів, кваліфікаційної ВККС. Йдеться про те, що якщо у представників міжнародних організацій будуть зауваження щодо певних критеріїв проходження розгляду кандидатів, тобто йдеться про декларацію, невідповідність того, що записано в декларації, реальним обставинам, щодо рідних, щодо етичних моментів, чітко визначено, за якими критеріями вони можуть висловити свої претензії, то в такому разі комісія ВККС може 2/3 голосів заблокувати рішення міжнародних експертів. В разі, якщо експерти не погоджуються, є формула про те, що вони мають 100% складом накласти вето на рішення ВККС. Це абсолютно чітка, зрозуміла норма, яка буде зрозумілою для суспільства, для наших партнерів міжнародних, а саме головне, для всіх кандидатів на посаду судді антикорупційного суду, які беруть участь. Тому що всі критерії відбору і проведення мають бути чіткими, зрозумілими, а саме головне, знаходитись в правовій площині. І жоден не має права змінювати ці правила вже на свою користь. Народний фронт наполягає завжди на тому, щоб ми не зволікали в часі і працювали якнаймога ефективніше в сесійній залі. І ми це насправді демонструємо своєю присутністю і своїм голосуванням. Ми маємо за 4 роки найкращі показники дисциплінованості, відвідуваності залу. І ми наполягаємо на тому ще з минулого року. Як можу нагадати, що Максим Бурбак, голова нашої фракції, ще в минулому році на кожній погоджувальній раді, на кожному виступі з трибуни казав, що це питання має бути включено в порядок денний і якнайшвидше розглядати в залі. Ми завжди займаємо послідовну позицію, і вона залишається в силі.